Привіт! Отака весна 2018 року. Влаштовуйтесь позручніше, і зараз я вам все розповім. Цигун, яншингун, даоїнь, китайська йога, як тільки не називали, оздоровчі практики родом з Китаю. Але дякуючи міфам, профанації, цигун не такий популярний зараз, як, наприклад, йога чи фітнес. При тому те, до чого сучасні методики фізичної реабілітації або сучасні новітні підходи в фітнесі тільки підходять, в цигун це вже давно присутнє. І в цигун це тільки база. Називається дзибеньгун. Так би мовити, суглобно-сухожильна гімнастика. Це те, що вчить правильно присідати, тягнути, штовхати, перестрибувати, рухатись економно, нетравматично і при цьому граційно, пластично і ефективно. Цим практикам вже більше 2000 років, хоча справедливості задля потрібно зазначити, що більшість представників нехтують саме базовою підготовкою, саме дзибеньгун. І дуже часто це не через те, що вони не хочуть, а в причину того, що вони просто, так би мовити, не підключені до традиції. І тому всі подальші практики, як проробка внутрішніх органів або психоемоційних станів, не будуть мати під собою бази. Якщо проводити аналогії і говорити, що енергія – то є музика, то тіло – це наш інструмент. І доки немає інструмента, а здебільшого 90% людей – інструмента просто не існує. Інструмент є, але він розібраний. І поки цей інструмент розібраний, не налаштований, то говорити про якесь звучання, про імпровізацію, про музику немає ніякого сенсу. А от саме ця частина дзибеньгун – це про те, що як правильна осанка, правильна постава тіла, правильне положення суглобів впливають на наше здоров'я, кількість енергії, внутрішній стан. Це про те, як випрацювати правильні звички і навіть паттерни руху. Далі, наступним розділом цигун є в нашій системі Сенлян є проробка внутрішніх органів регулювання психоемоційного стану за допомогою одного найпоширенішого комплексу, який називається Бадуанзин, 8 шматків парчі. При правильному і регулярному виконанні ці 8 вправ стають таким собі самомасажем і глибокою проробкою внутрішніх органів та систем організму. Навіть відкидуючи психоемоційну складову практик цигун, проробка або практика тільки оздоровчої частини комплексу БАДО-ЕНЗИН регулює роботу печінки, селезінків, легень, серця і нирок, а також інших систем організму. А у зв'язці з дзибеньгун, тією сухожильно-суглобною гімнастикою, це справді скарб, такий собі мінімальний набір законів здоров'я. Отже, друже мій, у вас є можливість поринути у пригоду. Пригоду довжиною в 24 заняття, в 3 місяці. За 3 місяці не просто поліпшити настрій, не просто підтягнути статури, покращити здоров'я, а поринути у цілий світ різнобарної, багатогранної традиції китайських оздоровчих практик. А для бажаючих факультативно ще й основи бойового мистецтва Багуаджан. Факультативно. Ви отримаєте не просто набір інструментів, ви отримаєте навик назавжди. Цінність. Вирішуйте самі, наскільки цінне для вас ваше здоров'я і ваше життя. На даний момент вартість повного курсу з 24 занять – 2400 гривень. Це в рази менше за представлені в різних місцях і також в інтернеті семінари, тренінги одно- та дводенні і частенько сумнівної якості і сумнівного походження. Знижки так є для сімейних пар, для пенсіонерів, для ветеранів АТО. Все на сайті. Є три варіанти проходження курсу. Перший, самий ефективний. Два рази на тиждень – це субота вранці і у вівторок вечірні тренування. Найкращий початок – суботи і розумне завершення майже середини тижня – вівторку. Другий варіант – це половинка курсу. Не такий ефективний, але все ж таки бувають ситуації, коли людина дуже зайнята.
то можете відвідувати один раз на тиждень. Краще це робити по суботам. Це половинка курсу. І третій варіант – це відеокурс. Навіть це не курс, а відеоматеріали курсу. Відео корневих позицій основної форми і форми повної за системою Санлян. До будь-якого з варіантів включено роздаткові матеріали, доступ до закритої групи на Facebook і можливість відвідувати заняття з Багуаджан. Роздаткові матеріали – це різноманітні схеми. Анатомія, теорія каналів, фотосхеми вправ комплексу, додаткові теоретичні матеріали, без чого неможливо повне осягнення матеріалу курсу. Хоча це основи, але вони потребують детальної теоретичної проробки. Ну все, я все сказав, а ви подумайте, ось сайт, ось наша група, ось подія на Facebook. Думайте. Всі посилання також в описі відео. А пока-пока, до зустрічі на заняттях.